відкрилась студія на 7-му телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В Україні штрафуватимуть за приниження та образу співробітників. Штраф становитиме до 5100 гривень або 60 годин громадських робіт. Про нове в законодавстві говоримо просто зараз. Я вітаю гостей студії. Сьогодні це Оксана Турчина, HR-консультантка, власниця рекрутингової агенції «Центр кар'єри». І Анастасія Хижняк, адвокатка. Вітаю вас, пані. Дякую, що ви сьогодні тут, в нашій студії. Не вперше український законодавець говорить про те, що співробітників ображати не можна, але тепер в нас ще вступив в силу новий закон, тож сьогодні поговоримо взагалі про проблематику і про те, що змінить і чи змінить новий закон. Але пропоную почати, знаєте, з азів цієї теми, бо трішки занурилися в неї і зрозуміла, що досить багато маємо нової термінології, так, іншомовного походження, яка вже починає входити у законодавства. Ну, от, наприклад, ми сьогодні говоримо про закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо запобігання та протидії мобінгу, тобто цькуванню. Давайте розбиратися. Булінг, харасмент, мобінг. А що це за поняття і чому їх відокремлюють? Ну, почнемо з мобінгу. Тема сьогоднішнього ефіру. Що таке мобінг? Мобінг – це обов'язково систематичне цькування, яке проявляється в психологічному тиску на людини, яке відбувається в трудовому колективі. Ми не зовсім недавно говорили в ефірах, що таке булінг, і це дуже схожі поняття – булінг і мобінг. Однак різниця лише в тому, що булінг – сфери дії, виникнення. Булінг – це в шкільних закладах, це може бути цькування учнів учнями або вчителів учнями, а мобінг – це сфера дії, саме трудові колективи. Тобто, якщо ми говоримо про булінг, ми говоримо про дітей, якщо ми говоримо про дорослих людей, то це вже мобінг. Ну, взагалі хотілося поговорити, що необхідність внесення змін уже набула такого, знаєте, нависала в суспільстві вже давно, з 19-го року про це говорять. І саме автором законопроекту є Юлія Гришина, яка і цей проект активувала на всіх стадіях, і всі вже розвинені країни вже внесли зміни стосовно мобінгу. Однак, дякуючи нашому парламенту і президенту, який підписав, вже вступили в дію от з 11 грудня дії вже і є відповідальність за мобінг. Однак його необхідно було вносити в законодавство вже дуже давно. Ну, дякуючи законодавцям, що він уже є і працює на сьогоднішній день. Більш детально поговоримо, наскільки працює і які законодавчі норми, акти в нас були до цього закону, про який сьогодні, власне, і говоримо. Але хочу зараз звернутися до пані Оксани. Скажіть, будь ласка, ви професійно займаєтеся темою HR-у, найму, рекрутингу. Наскільки в нашому українському суспільстві на сьогодні все ж таки гостро стоїть проблема цькування на роботі? Знаете, я, когда про эту тему думала, изучала закон, изучала статьи множественных каналах информационных, у меня был вопрос, откуда возник этот закон, почему он закон, откуда он возник. Я не исключаю, да, мало того, что я сделала, я обладаю огромным количеством связей среди HR-ов, работающих HR-ов в компаниях. На сегодняшний день всегда это было, я поддерживаю связи с HR-сообществом города, страны нашей. Я прям вот не поленилась позвонить, спросить, друзья, расскажите мне, пожалуйста, ваше мнение по этому поводу, с облегчением вы приняли вступление в силу этого закона и так далее. Я вам скажу, что 90% моих коллег вообще не знали об этом законе. Это хорошая новость, согласитесь. А все почему? А хорошая новость, потому что, ну, скорее всего, в компаниях этого не происходит, если не отслеживают, не мониторинг эти законы. Я, с одной стороны, что я еще сделала? Я еще посмотрела мнение эксперта HR-а, прям вот уровня украинского, которая тоже немножко высказала свое мнение о том, что... Окей, хорошо, что такие законы принимаются на самом деле, я абсолютно согласна, потому что в Европе давно такие законы работают, мы находимся в Европе, тоже к нам это должно прийти. И на самом деле, что можно сделать для того, чтобы понять, работает ли этот закон сейчас
вступает ли он в силу. Например, очень интересно было бы пообщаться по этому поводу, как часто, вернее, сейчас, наверное, еще рано об этом говорить, есть ли трудовые споры по этому поводу. Ведь потому что в законе достаточно серьезно написано, что главное доказать в суде, а какие доказательства, как правило, бывают. И даже если предположить, что в компаниях, и я вот перебираю у себя в голове, были ли у меня такие компании, в которых происходило вот, ну, там, преследование, цкувание або мобинг сотрудников. Я прям парочку припомнила таких людей, которые неосознанно это делали, да, и мало того, эти компании продолжают работать. І а там... скажіть, будь ласка, да, дуже тонкий момент, так? А, бо мені здається, поняття цькування, воно не має певних якихось норм. Оціночне поняття. Так, угу. Тобто це таке суб'єктивне сприйняття. Одна людина може щось розглянути як жарт, інше не звернути увагу, а третя дійсно перейматися, переживати. От ви сказали, що ви декілька прикладів згадали. В чому це проявлялося? Чому це можна було розглядати як цькування? Ну, давайте вспомним. Все мы с вами когда-нибудь, может быть, даже недолгий час, были наемными сотрудниками в компаниях. И наверняка, если вдруг возникает такое, ой, начальник, который орет, ну да, где-то такая раз, и картиночка возникает в голове. Наверное, кто-то когда-то где-то пересекался с понятием, что такое начальник орет. Если мы начнем раскладывать, я просто как HR, я всегда что делаю, да, у меня нет эмоций, у меня холодно раскладывается ситуация. Чего орет, зачем орет, да, какой результат это имеет для бизнеса. Ну так уж устроен мозг HR, да, консультанта, HR-руководителя, что надо понять причину, ее устранить и больше не допускать. Вот, и поэтому каждый раз, когда мне вот кто-то из сотрудников может сказать, ой, там, начальник орет, и это проявлялось, я имею в виду в моем примере, да, что, что вот есть руководитель, который очень эмоционально проводит планерки, например. То не сделали, то не... Очень эмоционально, это значит в громких децибелах, это значит иногда, это вы меня довели до этого. А что же в законе тоже говорится о том, что это психологический тиск, да? Психологическое и экономическое давление на сотрудников, да? Может быть, или. Ты это не сделал, зарплату не получишь. Вот прям в законі, мені кажеться, іменно про це. Ну, і тут ще важливо, от хотілося б зауважити, для нас ще важливо, як часто це виходить, відбувається. Тому що в законі притягнути до відповідальності за мобінг можна лише тоді, коли є системність. Якщо це втрапилось вперше, то адміністративної відповідальності не буде. А другий випадок, це вже підлягає під так, поняття системність? Системність два і більше підлягає. Це те саме, що коли стикнулися з обмежувальними приписами по домашньому насильству. Те ж саме, якщо те, що було раз, вони не вважаються так за системність, і потрібно довести, що це було кілька разів, два і більше. Також стосовно або тут важливо ще або психологічне, або економічне. Наприклад, коли працівники виконують одну ту саму роботу за об'ємом, однак отримують різну заробітну плату. І той, хто отримує менше, звичайно, також є потенційною жертвою мобінгу. А психологічне насильство, воно може бути як зі сторони колективу там, в кількості, в вигляді кількох осіб, так, зі сторони однієї колеги або начальства, так, ну, одноособово. І тут важливо, так, як... Тут є тонка дуже грань, де жарти, а де психологічне цькування. І саме вже після того, як особа звернулася з допомогою, органи поліції будуть встановлювати саме, чи є тут і державне... державний орган з питань праці також буде встановлювати, чи є тут ознаки уже мобінгу, і тоді вже заявляти про необхідні винесення протоколу про адміністративну відповідальність із зверненням саме з винесенням і затвердженням цього протоколу. Дуже цікавий момент. Тут дійсно дуже тонка грань і тонке розуміння того, що відбувається. Так, ви сказали, якщо це, наприклад, жарти, але жарти також бувають різними. Так. Ну, чи вони принижують гідність чи ні? Ось, ну тобто, о, ну ти знов там щось не так зробив або зробила. Це жарт? Чи це все ж таки? Тут важливо, чи є приниженням честі та гідності людини враховувати.
Також хотілося б звернути увагу на те, що якщо протокол, який виноситься органом поліції за зверненням державного органу з питань праці, він судом задовольняється і особа притягується до відповідальності, то постраждала особа має право за зверненням до суду про відшкодування моральної шкоди. І саме в таких випадках, от в мене в моїй практиці за адміністративну відповідальність, ну, там було по булінгу питання, однак психолог нарахувала 500, більше 500 тисяч гривень моральну шкоду. Тут важливо те, як особа пережила це все, тому що ми з вами всі різні, і за психологічний стан у всіх різний. Однак, якщо особа дійсно страждала від таких дій, від такого цькування, то вона ще має право на відшкодування моральної шкоди. Це також потрібно доносити, говорити в трудових колективах, що є у особи право на це, і ні в якому разі не терпіти, тому що такі всі мобінги можуть просто зламати життя особі. І ні в якому разі не потрібно пропускати це повз. І якщо ми розуміємо, що в рідних рідні зазнають мобінгу, або ти сам є жертвою мобінгу, то обов'язково потрібно звертатися, добиватися і отримувати відшкодування ці страждання. А поговоримо більш детально, як це саме варто робити, бо це, мені здається, теж дуже нова для українців практика, яку ми тільки розпочинаємо. Оксано, от до вас питання. Ви навели приклад, він не йде в мене з голови, про, наприклад, керівника, який просто, ну, ось так проводить він збори, а він так спілкується на зборах, звертаючись до всіх, так, що от ви не доробили, там підвищуються децибели. Це може розглядатися, на вашу думку, як мобінг? Якщо, наприклад, ось така манера спілкування, вона не направлена на певну особу, так? А просто так відбуваються зустрічі з керівництвом у колективі? Я вважаю, що так, на самом деле. Правильно подчеркнули не один раз о том, что как это, да, достоинство человека нельзя унижать. У меня просто моральная ценность очень сильная, да, вот прям обязательно, да, что ни в коем случае никогда ни один человек не должен быть унижен, его личное достоинство нельзя унижать. Это мало того, это моя профессиональная моральная ценность. К сожалению, встречаются такие бизнесы в истории, ну, буду говорить, нашего города, да, в котором это есть. Почему? Потому что, ну, ладно, почему это можно об этом говорить? Это целая другая история, целая другая передача, вот, а повышенные децибелы, да, это может быть, потому что громкость тоже люди воспринимают по-разному, и мне кажется, что если психолог будет тестировать, я, к сожалению, не психолог, я чистой воды менеджер, и у меня все в бизнесе по системе и системно, да, как, например, добиться того, чтобы в организации этот закон никогда не применялся, да, выстроить себе хорошую, сильную корпоративную культуру. А на чем строится сильная корпоративная культура? На ценностях людей, на уважении ценностей людей и на развитии ценностей, которые людям нужны в этой компании. Поэтому хорошие вопросы, примеров еще может быть много. Все зависит от культуры человека, который несет ценности в компанию. Потому что во главе компании стоит человек, который несет культурную ценность. И, честно говоря, как он внедрит эту культуру в компанию, так и будет оцениваться в том числе и унижается, либо не унижается достоинство человека. Громко это делается или громко, но красивыми словами. Да? Потому что, как по мне, чем громче, тем не слышно слова становятся, да, вот если так говорить. Чем громче орет, это как-то на мне просто белый такое шум распространяется. Было, да, и он когда, я сидела, прям приведу пример, да, с этим руководителем в кабинете, наблюдала, как он проводит планерки, он враже поворачивается ко мне, в том числе, я наблюдатель, да, то есть я не участник этих действий, я наблюдатель. И он, смотрю, вот когда человек, да, в состоянии, зрачки расширены, я говорю, не, ко мне нельзя. Я говорю, во-первых, когда громко я не слышу, да, если вы хотите, чтобы я вас услышала, чем тише вы будете разговаривать. И мы таким образом, кстати, с ним выходили вот в, как это, терапию, можно сказать. А скажите, будь ласка, ваша присутність під час зібрання в колективі, це була ініціатива керівника? Да. Да, да. Він сам вас запросив. Посмотрите, что они со мной делают. Вот просто посмотрите, как они издеваются надо мной. А як вам було потім йому доносити реальну картину того, що ви побачили? Понимаете, бизнес – это какая штука? Ничего личного, только бизнес, да? Мне передо мной сидит человек, который попросил решить проблему, да, решить вопрос, почему так происходит. Поэтому наши взаимоотношения... Я присела, пронаблюдала и дала ему ту обратную связь, которая была бы реально для него и для его бизнеса. Как он сприйняв цей зворотний зв'язок? Да, хорошо, спасибо. Но в этой компании ничего не изменилось по сей день.
А на вашу думку, ще одне питання, дуже важливе. Так, дійсно, є багато в нас проблем і в трудовому законодавстві, і у відносинах, так, всередині трудового колективу. Як ви вважаєте, наскільки українці вже якоюсь мірою звикли до мобінгу і навіть не розуміють, що відбувається? Я думаю, максимально. Вот знаете, на одном из эфиров мы говорили про закон о дискриминации, который вошел, да, уже достаточно давно, о том, что нельзя публиковать вакансии, где указывается возраст и пол человека. И на самом деле, опять же, общаясь и преподавая курсы HR-менеджера, да, я обязательно рассказываю об этом будущим HR-ам. Но опять же, это очень сильно перекликается с моими жизненными ценностями, о том, что каждый человек имеет право на труд, вне зависимости от возраста, пола. И в целом так правильно. Да. Главное найти, как это, нет плохих или хороших, есть подходящие и неподходящие для определенной компании, вакансии и все остальное. И даже вот сейчас, общаясь с работающими HR-ами, мы подчеркнули ту тему, что на самом деле все приспособились жить даже в условиях вот этих законов дискриминации, когда, проводя собеседование, четко понимая, что на эту позицию, например, не подойдет девочка, а нужен мальчик, а ты не можешь об этом сказать, как минимум, потому что существует закон, научились все между строк читать, говорить, при том и соискатели, и работодатели. Горе, горе. Но есть еще одно горе, которое, с которым я прям тоже, это мое профессиональное поле битвы, это грамотность людей на рынке труда. Юридическая грамотность, профессиональная грамотность. И прежде всего, повторюсь, юридическая, у нас люди законные. Ну, я те ж саме можу сказати стосовно домашнього насильства. Це також таке нове для суспільства. Про це говориться багато. І в засобах масової інформації, і пишеться кругом. Однак люди про це не знають. І не знають про приписи обмежувальні. Да? Як ми дивимося тільки в американських фільмах, там не наближайся за там, 2 кілометри до будинку. У нас це теж працює. Я такі також застосовую такі заходи, однак люди про це не знають. І коли до мене приходять по сімейним справам, і ну, сімейні справи, це коли розповідають, там, від спочатку всю свою історію розказують, там, бив, забирав гроші, там, шантажував, і ти говориш, ну, ви ж могли звернутися, а вони не знають, так звикли. І суспільству потрібен деякий час для того, щоб зрозуміти, що є закони, що вони працюють, що можна звернутися. Тому що раніше це була норма, коли в сім'ї так, були фізичні приниження. Однак зараз ми живемо в другому світі зовсім, і людям потрібно доносити, про це багато говорити, і дякуючи таким передачам, як сьогодні, ми інформативну політику проводимо для населення, вони розуміють, що є такі закони, і можна звернутися, і є певний порядок дій, який можна зробити для того, щоб захистити свої права. І багато хто, от є проблема, вони вважають, що «Ой, я зараз там звернусь, і буду ще більше проблем, ще більше мене будуть цькувати». Однак, я все ж таки вважаю, якщо це відбувається зі сторони колективу, будь-яке керівництво компанії зацікавлено в тому, щоб не було таких моментів в компанії, тому що чим краще, відомо, ви з вами погодитесь, чим краще атмосфера в компанії, чим краще взаємодія між співробітником і результат компанії є кращий. Я думаю, будь-яке керівництво компанії не зацікавлене. А якщо керівник десь себе поводить не так, як потрібно, то я також думаю, що він ну, в більшості своєї зацікавлений і буде робити все можливе для того, щоб якось змінити щось, щоб всім було комфортно працювати, і в нього були найкращі співробітники. Однак потрібно доводити співробітникам, населенню інформацію про те, що є такі методи, є такі закони, і ні в якому разі не потрібно це терпіти. Що нам на сьогодні, на сьогоднішній день говорить юридична практика? Чи були прецеденти, коли людина змогла відстояти свою честь і гідність, так, яка стикнулася саме з приниженнями і цькуваннями на роботі? Я думаю, що рано про це говорити, тому що лише 11 грудня вступив в силу цей закон. І коли, який порядок дій взагалі? Якщо особа вважає себе постраждалою, є потерпілою особою від мобінгу, вона звертається до державного органу з питань праці, пише заяву, і вже державний орган з питань праці перевіряє, чи є факти, чи є підстави вважати, що людина є потерпілою від мобінгу, і звертається до органу поліції з необхідністю винесення протоколу. І це все забирає значний час. І навіть якщо зараз які були передані до суду протоколи, ще рішень по ним немає, тому що дуже мало часу пройшло. Однак, я думаю, це якийсь булінгом, як певний час пройшов, і скільки в нас є справ і позитивних, і
Це буде працювати, я думаю, і впевнена в цьому. Це, без знаєте, варіантів. Як маємо, так, приклад авторського права десь 10 mm-hmm. років тому. Яке авторське право? Як це? Я можу захистити своє право користування тим, що я там виробив, mm-hmm. винайшов, а зараз це вже практика. Ну, так само, як і по булінгу. Завжди таке було. Да? Ну, що батьки роблять? Коли дитина є постраждалою від булінгу, що переводять, міняють школу, переводять з класу в клас, там ніхто не знає, що можна і захистити свої права, і покарати винних в цьому. Ну, ніхто цього не робив. Однак уже роблять. Тому так, тепер важливо, питання важливо. Дуже важливе. Якщо ми зможемо, бодай, зараз на такому загальному рівні на нього відповісти. А як збирати докази? Ми ж розуміємо, так, коли відбувається угу. сам момент цькування угу. мобінгу, так, угу. ти не виймеш мобільний телефон і не почнеш, скоріш угу. за все, знімати. Тим паче на роботі. Ну, по-перше, ми говоримо про систему. Якщо людина вже десь раз на собі відчула мобінг, подальшому правильно буде і записувати на диктофон. Так що, якщо є свідки цих подій, вони також можуть бути допитані, і вони допитуються і при складанні протокола, і при розгляді справи в суді даного протоколу, обов'язково вони допитуються як свідки. Якщо є якісь письмові докази, можливо, там смс-повідомлення, тому що мобінг він і розповсюджується, наприклад, на соціальній мережі постраждалої особи, там зі сторони колективу також можуть бути якісь негативні там посилання і коментарі. Тобто все, кожна справа, вона не схожа одна на одну. І в кожному окремому випадку різна ситуація. І тут залежить, якщо є там свідки, можуть бути допитані як свідки. Якщо є якісь письмові докази, збираються. Якщо є записи диктофону, також смс-листування, записи дзвінків. Все в совокупності оцінюється по кожному конкретному випадку. А як ви вважаєте, пані Оксано, якщо людина, наприклад, передивилась наш ефір, так, зібрала максимум інформації і зрозуміла, що вона хоче за себе боротися на роботі, так, вона почала робити скріни, вмикати, наприклад, запис аудіорозмов, так, дзвінків і таке інше, ця людина, напевне, має зрозуміти, що коли вона зможе себе захистити, навіть в судовому порядку, вона вже не зможе працювати на цьому місці роботи. Об'єктивно. Понимаете, я за то, что нужно внедрять новые... Знаете, как, пока кто-то не начнет, никто не начнет. Вот, к сожалению, наше общество, к счастью, не знаю, главное, что это работает. Оно работает таким образом. У меня есть просто очень много примеров о том, как это может работать, может нет. Мало того, ваш вопрос еще можно продолжить. И, скорее всего, когда его на следующем месте работы спросят, почему вы уволились с предыдущей, его посчитают конфликтной особой и могут не принять на работу. Я не могу сказать, что это неправда. Такое действительно может быть с человеком. Это то, опять же, о чем я говорю в своем центре карьеры. То, чему учу соискатели на рынке труда. Поиск работы, работа в компании – это стратегии жизни. На работе мы проводим большую часть своей жизни. В окружении надо уметь выбирать компании, надо уметь строить свою карьерную дорогу, да, путь, лестницу, как угодно можно это назвать. И в том числе, если человек собирает, не знаю, да, закон же заканчивается чем? Если, как и любой трудовой спор, если доказывают правоту работника, он что, он восстанавливается и работает дальше. Есть люди, ну давайте так пойдем, толстокожие, которым, ну и что, я работаю дальше. И, кстати, если приводить примеры, то чаще всего это будет работать в некоммерческих организациях. В державных угу. закладах, например, когда люди, я не могу об этом не проговорить сейчас, потому что я вот продумывала еще о том, какие примеры я могу привести, потому что у меня вот этих вот примеров, правда, очень большое количество, я давно в этой профессии, я давно в рынке труда, и я знаю много разных примеров. И если мы говорим о том, что почему люди держатся за рабочее место, Одесса – специфический город, согласитесь, здесь все должны быть тоже у нас по знакомствам и все такое. Это тоже нюанс нашего рынка труда. И вот, кстати, мне кажется, что и закон мобинга о мобинге, вот он как раз для государственных предприятий, вот, скорее всего, там бы сработал. Как это, там має бути, початок uh-huh. цього процесу. Ну, я із своєї практики стосовно відновлення на роботі, на робочих місцях, так всі мої справи лише дійсно з державними органами пов'язані.
Так, якщо ми говоримо про комерційний сектор, то ситуація досить інша. Знаєте, повторюсь, огромне кількість людей пройшло через мою життя, пам'ятаю кожного, вже є живий інтерес к людям, їх історії. У чоловіка завжди є вибір, оставатися в компанії чи ні. Якщо чоловік, ну, предположим, да, риба іще де глибше, чоловік де краще. Якщо йому не подобається щось в компанії, він, скоріше всього, що скаже? Це не моє, мені не підходить, я йду в інший колектив. Да? Він зробив собі виводи. Якщо йде... ну, какая-то борьба за несправедливость, я хочу доказать, что я здесь прав, восстановите меня, я стану здесь работать. У меня не было такой в практике примеров, хотя вот сейчас у меня есть в окружении один человек, который говорит, вот прям мне интересно с ней этот закон разобрать, потому что у нее всегда претензии к работодателю. Вот просто человек претензионный сам по себе, да, все не то, все не так, вот, ну, вот потому что. И человек осознает это все, ну, вот такая у него стратегия жизни. Кстати, это вот еще о неграмотности психологической. Давайте еще вот эту тоже тему здесь возьмем, потому что закон же в том числе говорит о психологическом давлении, что наши люди, они не имеют культуры, общение с психологами, о том, что психологи, они могут, вот сейчас, кстати, тоже в HR-профессии возникает новая тема, что, как я все время говорю, я не психолог, я менеджер, и по образованию, и по стилю жизни, но из-за того, что такое количество, как это, профессия очень человеческая, у меня есть, да, навыки психологии, но сейчас качество и компетенция психолога будет очень хорошо играть в бизнесах, и не только потому, что закон такой, потому что время такое, люди травмируются очень сильно. И в том числе умение работать и, как это, психологически воспринимать ситуацию, свое поведение в ситуации мобинга, давления психологического, экономического, понимать, почему это происходит, что такое границы, что такое договориться на берегу, чего я хочу от этой компании, чего компания ожидает от меня. Очень низкий уровень менеджмента сейчас в компаниях и в бизнесе. Это тоже та беда, о которой, видите, в этот закон сливается очень много на самом деле непрофессионализма в многих профессий в этом бизнесе. Поэтому в ответ на ваш вопрос, да, человек может не остаться, человек может иметь сложности с поиском работы на рынке труда. Не хотелось бы сказать, что это не так, но это так. Давайте тепер, підбиваючи підсумки, так, будемо відштовхуватися від реалій сьогодення про те, що закон цей вступив в силу щойно буквально, і ми за деякий термін вже побачимо результати його дії на практиці, я сподіваюся, але на сьогодні. Коротко, будь ласка, Оксана, от ваші поради людям, які зараз розуміють, що вони стикаються на роботі з цькуванням, і що це дійсно вже відбувається, ну, не один, не два і не три рази, а це система. Як краще себе поводитися, ну, поводити, наприклад, щоб не доводити до судових розглядів? У мене ця стратегія завжди дуже добре працює, умієте договорюватися, да? Як це? Комунікаційна стратегія. Якщо ти взрослий чоловік, психологічно уравновешенный, знаешь свои права и обязанности, к чему я призываю, конечно же, больше всего. Ты идешь в определенные отделы компании, будь то HR-подразделение, юридическое подразделение, руководитель, в конце концов, бизнеса, и говоришь, давайте так, давайте разберемся, в чем проблема. Потому что у меня есть рычаги, ну, то есть я знаю свои права, да, давайте научимся пользоваться вот этой фразой, в конце концов. Я знаю свои права, что так, что не так, давайте обсудим. Садимся за стол переговоров. Вот к чему нужно стремиться работникам. То есть либо ты садишься за стол переговоров и становишься правым, и отстаиваешь свои права, границы и обязанности, ну, либо ты встаешь и уходишь. Тобто ты або субъект того, что с тобой відбувається, або, на жаль, объект. Совершенно верно. Да. Я про то, что надо говорить, заявлять, договариваться и уметь принимать. Это же тоже зрелость. Это зрелость. Згодна з вами, дякую за пораду. А до вас, Анастасія, також питання, таке вже загального плану. На сьогоднішній день, якщо людина знов-таки відчуває, що вона стає жертвою цькування на роботі, і якщо вона замислюється над тим, щоб, можливо, не домовитися, але спокійно, зважено довести свою правоту вже в юридичному аспекті, як варто діяти? Якщо особа вже розуміє, що домовитись ніяк не виходить, не терпіти, звертатися до державного органу з питань праці, писати заяву, спілкуватися з колегами, які є свідками психологічного насильства, в
зі сторони колег чи керівника. Також контролювати, щоб державний орган з питань праці підготовив протокол, звернувся і підготовив подальшому протокол для звернення до суду, притягнення винної особи до відповідальності. Ні в якому разі не терпіти і робити все можливе, щоб винні особи понесли відповідальність. Я дуже дякую вам за ці поради, за час, який ви приділили роботі лайв-студії. Нагадаю, сьогодні з нами була Анастасія Хижняк, адвокатка, і Оксана Турчина, HR-консультантка, власниця рекрутингової агенції «Центр кар'єри плані». Дякую за цей ефір, за поради, за фахові думки. Нагадаю, сьогодні говорили про те, що в Україні вступив в силу новий закон, і відтепер в нашій країні штрафуватимуть за приниження та образу співробітників. Нагадаю, штраф становитиме до 5100 гривень або до 60 годин громадських робіт. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Не давайте себе ображати і допомагайте тим, хто вас оточує, все ж таки відстоювати свої права. Все у нас буде добре. Дякую, що дивитесь 7-й телеканал. До побачення.